Днями відбувся дитячий кінофестиваль у Києві, де взяли не тільки київські, тобто наші українські кіномани, а також і закордони. Про це в наступному сюжеті від нашої Наталки Чинталян. І сьогодні приходять... Почали! Kids Movie Fest або Міжнародний дитячий кінофестиваль днями пройшов в Києві. Фестиваль, котрий дарує безкоштовний квиток у кіномайбутнє дитини. Наш кінофестиваль взагалі проходить вже 5-й рік. І цього року він особливий, унікальний тим, що ми його зробили інклюзивним. Тобто ми розширили наші номінації категоріями. Ми робимо фестиваль для того, щоб все ж таки зробити такий, утворити простір, де діти з різних країн, з різних, взагалі, різними мовами можуть збиратися в одне коло і обмінюватися досвідом. Тому що кіно – це не мистецтво не одної людини, а групи. І це важливо, щоб діти комунікували. Цьогоріч на кінофестиваль зареєстрували понад 200 заявок за 2 місяці з 28 країн. У відбірковий тур пройшли роботи дітей від 8 до 18 років. Приємно здивували журі кінороботи з Китаю, Америки, Ірландії і, звичайно ж, України. Всього від українських шкіл було прийнято 74 заявки. Ми журі дитячі, у нас 4 номінації, на які ми вибираємо переможців, своїх. Потім враховується там загальний переможець по кожній номінації. У нас 4 номінації: це дике кіно, це сучасне кіно, чесне кіно і позитивне кіно. І ми вибираємо по всіх категоріях. Нам, до речі, вдалося поспілкуватися з деякими учасниками. Ми створювали із своїми братами хатку у лісі. Ми її робили 2 місяці, і там, коротше, результат мені ся понравив. В принципі, ми фільм знімали дня 3-4. Вот, ми знімали в метро і в книжному магазині. Да. Да. А як ви домовилися з метро? А з метро ми не договарювалися. Просто, коли нас останавливали і говорили, що знімати не можна, ми... Да ви що? Да, правда? І уїжджали на другу станцію. Дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest унікальний тим, що кожна дитина, студент і навіть батьки могли знайти для себе розваги. Кінозали з показами фільмів, лекції від великих гуру кіномистецтва та навіть міні-кінофабрика. Варто зазначити, що це єдиний кінофестиваль, який має спеціальну номінацію для юних режисерів, які мають вади слуху. Глухі дітки, вони все-таки візуали, а їх фільми, вони відрізняються особи, може бути, цвіта у них, інші, движення камери, да, у них, вони більше націлені на візуал. Так. Члени журі зазначили, ця номінація допомагає відкрити нові таланти. Дітки неслышащі, це було дуже цікаво, вони відрізняються, їх восприятие відрізняється від восприятия звичайного чоловіка. І видно, що у них сквозить якась тоска по тактильності, по прикосновенням. У кіноконкурсі беруть участь короткометражні фільми хронометражем до 15 хвилин. Номінації: кращий фільм, кращий документальний фільм, краща головна роль, найкраща роль другого плану, найкраща операторська робота і за сценарій. У категорії «Дитячий мультфільм» за найкращу ідею фільму нагороду отримала Анастасія Шинкаренко, 9 років, кіноробота «Напад хутряної риби». У віковій категорії 12-14 років першість отримала робота «Інший». Кращий ігровий фільм у категорії 15-18 років перемогла робота зі Швеції «Не перехитри мене». І перемогу в номінації «Найкраща головна чоловіча роль» отримав учасник з Хорватії. Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Друзі, ми дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити вподобайочки, написати нам коментар, щоб ми розуміли, що ваш настрій лишився прекрасним.